Так, друзяки, всім привіт! Ну що, вчора була оттепель, сьогодні на ніч мороз. І опять, зараз уже з криш починає капати. І опять оттепель. Тепліє, а на ніч мороз. І зараз зайдемо в ангар, подивимося, чи є конденсат. Ось такі перепади. Мороз, тепло, мороз, тепло. Зайдемо, глянемо раді інтересу, я ще сьогодні не заходив. Місті з вами зайдемо. Ну що в нас тут? Жевжики ростуть, подивимося, як, що і чи попідростали. Я взяв воспиталочку, це в мене длінна, а в мене там коротка на перві дві клітки. А це буде сюди, бо зараз будуть лізти. У нас тут, виходить, мухи. Мухи от того, що тепло. Дивіться, скільки мух. Мух багато. Коротше, по моїм наблюденням, коли у нас був мороз мінус 10 градусів, а днем держалося мінус 7, тут в сараї було 16-17 градусів тепла. На. А якщо, допустимо, отак як плюс 1, плюс 2, плюс 3, то 20 градусів. Оце в цьому сараї. Тому тут літають мухи, і ви ж бачите, нічого не потіє. Вікна не потіють, ну як відкриваємо двері, зараз запотіють. Зараз я піду в ту клітку, підніму їм трошки поїлку, а і тут вже треба теж піднімати. А ну, йди. Ага, чуть-чуть. Чуть. А, да, я вже й забув. Я вже й забув за грижовика. Де він? А, он. От дивіться грижовик, як затягнулась у нього грижа. Ось грижовик. Ну воно не грижа затягнулася, а він виріс і грижа пропадає. І бачите як? Ну, тобто, осталося там взагалі, мабуть, на чому моталося. Кулачок маленький. Маленький кулачок, так, да, ну, тобто, отлично. Оце, друзі, ми вчора дивилися цим поросятам, що ось біля мене завтра. Сьогодні. А, сьогодні 4 місяці від народження, ось оцим. А скільки тим, що в першій клітці, і оцим, я точно не скажу, ну, по-моєму, в них півтора місяця різниця, тобто 2,5 виходить, десь так. Ну, там плюс-мінус 2,5 місяця, це перша клітка і третя, там дівчата, тут хлопці, а цим рівно, вчора Віка глянула, сьогодні рівно 4 місяці. Непогані. Я чого з палочкою? Тому що як заходиш їм насипати раніше, вони всі зразу лізли, ну і прям пригали на мене, а я йду там з відрами, буває і відро толкають розсипати. А я їм трошки показав, що з палочкою буде їм неприємно, і все, і вони особо не лізуть. А малі ще лізуть, малі ще не розуміють, ну ці, що в першій і в третій клітці. А ці вже розуміють, і я заходжу, допустимо, якщо вони бачать, що я з відрами. Я заходжу з відрами. Вони зразу відбігають туди до стінки, і я спокійно насипаю. Сарай просто теплющий. В сараї тепло. Ні одну витяжку не закривали, ми були морози, тому що ну, тут отлично. І вони ж вже не то, що там маленькі з-під свиноматки, вже ж здоровенькі. Ну а так, дивіться, ось, що таке щільовий пол, і що таке... Таке поголов'я немаленьке, і нічого не робиш. Ну як не робиш? Получається, робимо, насипаємо корм і набираємо воду раз у 4-5 днів куб. Ну, спочатку було раз у 7 днів, а зараз раз у 4-5 днів. Ну, тобто вони ж ростуть і під'їдають більше. Ну, а взагалі ось отак усе.
Ось я вам показую, як сарай робить. Так же ж, хто ще не знає, бо спрашують, яка внизу яма. Навозна ванна в нас тут розчитана, виходить, почти на год. Ну, на год, а може навіть більше. На 50 кубов. А з одної голови розходи йде 0,5-0,6 куба. От від початку до кінця. Ну, тобто я зробив так, щоб тут, допустимо, їх держиш, потім всіх вирізав і потім можна качати. Хоча в цьому сараї інтересно чим? Тим, що вони навіть знаходяться в мене всі тут, ну, допустимо, іде від корму, а викачати треба. Я під'їхав хоч з тої сторони, хоч з тої сторони, з двох сторон, і викачую машина спеціальні, є для цього прийомні лючки. Ну, так. Ось хто повне ми строїли, ось отак він в роботі, цей сарай. А це ми тут зробили на 50 кубов навозну ванну. А там в сарай, зараз підемо, в той, там навозна ванна вже повна. Ну, я не качаю, тому що там треба пліту піднімати, її ганяти. Ну, зараз я там все розкажу. Зараз і там поїлку підніму, в этом, в третьому. Оце, виходить, тільки оці ходять в туалет біля калітки. А так усі ходять нормально. Ті ходять між собою на перегородку, а ці ходять і біля калітки, і біля перегородки. А, мух дуже багато, Вік. Давайте я вам тут підніму, а ну. Куди ви достаєте? Ага. Отак достанете? Достанете. Отлично. Ось отак, друзячки. В кормушках корм є. Зараз навіть гляну, скільки градусів. Ну, ми відкрили двері, 18 градусів. Давай. Зараз йду до вас. Давай. Так, а ну давай. Давай, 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 давай. Туда, бьо. Їх теж треба приучати до палочки, щоб вони не лізли. Бо будуть з ног збивати, а ще підростуть трошки. І ось, бачите, тут корм є. Все в них отлично. Там хтось мені писав, що в них корма так мало. Ну, то є людина представляє, що повинно бути аж поверх верхніх бортів. Ні, вони тоді будуть висипати. А так вони не розсипають, їдять. Ну, тобто, а що таке щільовий пол? Вони висипають, а люди не бачать, що воно висипається. Їм кажеться, о, поїли, хорошо. А воно все йде туди. А тут я контролюю, щоб не висипали, не де нічого. Ну, що я вам казав, повните, що вони вже в кормушку лазити скоро не будуть. Ось прийшло время, вони виросли, вже в кормушку воно не залізе, не ляже. Ну, правда, передніми ногами ще залазять, ну, то вже таке. Ну, оце да. Скільки тут кабанчиків у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ілі 18, ілі 19 штук. Я хочу подивитися, це як піднімемо цих, допустимо, кабанчиків 20 штук. Наскільки їм тут хватить місця? Якщо їм нормально буде, я подивлюся, що все хвататиме, то я в кожну клітку буду старатися запускати по 20 штук. Якщо буде нормально. Якщо буде ще й подивлюся, що ще можна підкинути, то може і більше. Ну, а взагалі я бачу, зараз у мене мало посаджено в кожну клітку, а так треба по 20 штук садити хоча б, буде нормально. Ну, я думаю, так, да, по 20-60 штук в цьому сараї буде нормально піднімати. І ями хватить. І міста хватить. Ну і їм понятно, що будеш тепліше. Так, і тут чуть-чуть підняти. А ну, ідіть, покажіть нас. Наскільки ви достаєте? А ну, йди. Ну, чуть-чуть можна їм підняти. О, отлично, отлично. Он маленький підійшов. А так, звісно,
Ну що сказати, красота, представте, почисти його все, це ж крипками, повивось, тачками і все. А так пройде год, на наступний год, я думаю, в кінці літа будемо качати. Машина хоч з тої сторони підійде, викачає, хоч з цієї сторони в двір заїде, викачає, хоч навіть тут і по голові. Єдине, що я думаю, треба підгадувати так, щоб, допустим, там під паску, після паски їх всіх убрав. І потім запускаєш уже маленьких. Маленьких, поки літо, там 3-4 місяці, ну я маю в виду тепло, жарко. Маленькі тут будуть, їм тут не буде жарко. А вже як підростуть, то вже почне холодати. Ну, тобто, треба так підгадувати. Ілі же, хай навіть будуть здорові, ставить принудительну витяжку, щоб витягувало. А тут, допустимо, приток воздуха, а там, щоб витягувало. Бо все одно поміщення не таке здорове, а їх поголов'я буде здорове. Ну так, пішли далі, покажу в ангарі і подивимося на ті щеля. І ось так я уходжу і вже закрив і все. Оцю ось під... А, думаю, чи не закрив, що так дергаю. Цю ось питалочку сюди вожу. А цю ось питалочку ось сюди ложу. От бачите, як хорошо. Воно даже, от вчора днем воно розстало, теж ж був плюс, а зараз теж росте. Ну, я думаю, що грязюки сьогодні, напевно, не буде. І тут грязі немає. Єдине, що треба робити, ну, там і мені багато хто пише, треба робити сам, типу, отлів отут, ось на криші. Отлів я робити не буду, чого? Бо я планую зробити тут навіс, аж по отсюдова навіс. А тут теж все потім, я думаю, тротуарною пліткою викладемо. Іменно тут, щоб я мог тачку, допустимо, завести. Везу тачку, поставив, вона під навісом. Ілі відра поставить, вони під навісом. Тобто, я думаю, на наступний год зробимо тут такий навісик. І положимо, ну, хоча б таку дешевеньку, цю 30x30 плітку. За самі лючки, що я казав, хто ще не знає. Ось лючок, допустимо, один. Машина під'їхала і качай. Он другий, де плітка лежить. Оце. А то он третій лючок. Це лючки витягуєш, все в мене там просто воно запижовано теплою пленкою. Витягуєш і качає машина. Це з цієї сторони три і з тої сторони три. Чого? Тому що басейн навозний поділений. І на три часті, з двома перегородками, ну там переліви є. Ну, то есть отак. Пішли тепер в ангар. Саме головне, що при морозах я подивився, вони ще й не здорові поросята, а як був мороз 10 градусів, що тепло. А якщо буде, допустимо, вони зараз місяць-два і будуть сильніші морозяки, ну вони ж будуть і більше, то есть буде так само. Так же, що ми зарання надробили, щоб у нас був дроблений корм, бо вдруг чи свіч, чи ще щось, щоб, знаєте як, щоб все було у нас наперед. Ось у нас, бачите, дроблена пшениця. І так усі оці бочки, це все подроблена пшениця. Я її отак понакривав, ну, щоб не дощ, не де нічого, щоб просто була. Воно їсти не просто, а так дроблене їсть і все. І так же потім ми почали в ангар уже за этот, позаносили бочки і теж в ангар теж так само понадраблювали 5 бочок. І потім бочки почали закінчуватися, ми понадраблювали, почали дробити в біг-бег ось. Ось біг-бег. І вбив бег. Тут вже почти під тону. Ну, тони ще нема, ну, зараз трошки додавим. Ну, от, друзі, перепади, мороз. Дивимося, тут конденсат. Ну, я думаю, конденсат би був, якщо б на бетоні були б точечки мокрі. Ну, такі, типу, як капельки. Я думаю, тоді б воно б, ну, видно було, що конденсат і капає. Два голуба, один залетів. Ну а так, вроді би, конденсата немає. Може він і є, тільки не такий, що каплі прям капають. Може є такий, що він появився і пропав, воно ж теж там продув є під кришою.
Може так. Ну, а так, щоб сказати, що я сильно бачу якісь каплі, щоб вони капали і все пропадало, такого нема. Не бачу. Може, які каплі є, але я їх просто не бачу. Ну, а, звісно, по ідеї, треба потолок чимось підшити, натягнути гідропароізоляцію, та і желательно PLSB підшити, тоді взагалі було б красота. А так подумати, а зачем? Воно навіть, якщо в пшениці якісь капельки впадуть, воно ж нічого страшного цього нема. Воно ж не поцвіте, не попріє. Вона ж суха, вона капля падає, втягує і все. Ну, візьметься іменно де капля, там візьметься такий, типу, як ліпешечка, де багато капель в одне місце, як ліпешка буде суха така з пшениці і все, її відкинув. Ну, к примеру, якщо вже й буде. Ну, а так ось, а так все йде. Ячмінь ще не починав, кормим. Чисто пшениця, відходи пшениці – це і відходи – це. А чиста пшениця в нас там далі. Ми її засипали відходами. Пішли на ці щеля. Так що по ангару я вам показав. Ну тут, звісно, ну, гардибар, треба все убирати. Ну, опять же, доски – це як дійде діло до мастерської, туди попереноси, а ні, тоді поскладаю туди на чердачок. Ну, а так все тут. Удобно, як є ангар, положив навіть і метал зложив там, і поддони тут, і щити, якісь і доски, і прицеп. Так же буде. Просто, що ми трошки, якби, неправильно, без ума це все загрузили, заповнили ангар. Треба було мені, допустимо, починати, якщо б було б воно, а так ми, ну, не продумано, воно ж не знання було. Треба було починати від задньої стінки, і йти сюди. А ми, виходить, сюди багато, і вліво і вправо багато, а центр весь пустий. А на центр ще можна, не знаю, тон 40 – це мінімум, центр, щоб заповнити. Ну, а цей год, звісно, ми вже зробимо трошки, піднімемо з ОСБ вище і почнемо вже затарювати задні стінки і йти сюди, щоб тут передня частина була свободна. Ну, це думаємо так, а там воно, як Бог дасть, так і буде. А так, взагалі, хватає. Тента, що тент лежить, його повністю хватає. Ну, нічого не... І сніг був, і вітер, воно не задуває. А от тут друга ситуація. Тут у нас було, ми запускали 27 штук, і, виходить, ми вже через, от я не пам'ятаю, 4 місяці пройшло, як вони тут були, ми викачали, як могли, воду. І зараз це вже, скільки, 5 місяців, як вони тут. Так, 5,5 місяців, як вони тут, і опять після того, як ми викачали, опять воно набралось. Ну, ми вже не качаємо нічого, так як є, так і є. Потім вже всіх довбираємо, і потім вже наймемо машину, бо хочеться машину наняти, щоб зразу викачати. Я вже тут думав, може мені викопати, потім як буде пусте, углубити ще хоча б сантиметрів на 70, саму навозну ванну, щоб хватало від начала до кінця. Ну, як отам у мене об'єм здоровий, я не переживаю. А тут, а може я углублю, як буде время, і їх тут не буде. Ось отут, бачите, тут воно, виходить, уже повні. Провалюється особо нікуди. Ну, воно отут, допустимо, ще видно пусте, де вони сплять, а там, де вони ходять, уже все повне. І це в мене їх осталось уже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11 штук. Ого! Чого вони так бояться? Бо ви ж самі розумієте, ми виводимо відсюди. І вони ж бачать, що хтось уходить і назад не вертається. І вони бояться. Якщо я особо заходжу з каструлею, щоб з каструлею, раз так і вивів, допустимо, одну свинку чи кабанчика, то за цього вони вже бояться і меток, як я їм роблю, і всього. Це їм, виходить, цим поросятам буде в следующем місяці, 3 числа, якщо я не ошибаюсь. 7 місяців, так? Да? Ну так, да, 7. В следующем місяці, 3 числа, буде 7 місяців. Ось такі. Ні, 7 від рождення. А чого 6? Нюрка ж тепер одна, що вона прогуляла. А, Нюрка ж перегуляла 20 днів. 7 місяців буде через
Ну, їм виходить 6,5 місяців, трошки більше. Ось отакі жужмарі. Дивіться, які хороші. Ось, ось, ось. Ну, я вам скажу, сала в них немає. Які б вони здорові не були, жужмарі, сала в них немає. І от я як подумав, думаю, та вже дотерпимо, уберемо цих там 11 штук. І все, і потім прийде машина і викача, бо тут і так викачувати небагато, тут 11-12 кубов. А була б яма більше, щоб хоча б 19-20 кубов. Щоб, може, я все-таки так думаю, зроблю, її углублю і зроблю прийомні так само ж люки для викачки навозної ванни, щоб пліти не піднімати. Може і так буде, як вони будуть тут, а машина під'їхала, викачала та й все. Ну, а так, взагалі, отакі. Вони такі вже, що і позбивають із ніг. Та хай їдять, я їм даю. Диви, який ось жужмерик. Ух! Як этот бігає. Ух! Да, то саме маленький. Так, то свинка, саме менше. Ну, а так, друзі, тут теж хорошо. Це просто, що двері відкриті, ми води набрали і двері не закривали. А взагалі тут теж тепло. Дуже хорошо. Немає запаху, воні. Хорошо, да, ще шлангу змотаю. Да, це їм в следующем місяці, 3 числа буде 7 місяців. Да, да, Вік, все правильно. Воно вже буває, так спрашують, скільки місяців тим. Я вже, це треба так споминати. От, допустим, я чопу барашки не знаю, бо вчора Віка глянула, коли вони родилися. Вона каже, завтра буде їм 4 місяці рівно. Оце я вам і сказав, їм 4. А повні як запускав, то я ну, прикидував для себе, що півтора місяця різниця. Значить, перша і третя клітка їм 2,5 місяця. Ну, тобто на 2,5 місяці вони хороші. Ну, і ті на 4 теж нормальні. Ну, якби, непогані. Я вам скажу так, що там є ідіоти, пишуть, хімія, понятно. Ні. Я діло в тому, що перевіряв на одному кормі хороших свиней і на одному кормі не дуже хороших свиней. Їдять однаково, тільки одні хороші ростуть, набирають. А та, як стояла, так і стоїть. А їдять однаково. Так що, хто там пише хімію, оце ж вони такі, ні. І так же багато пишуть, у мене 5 місяців, а воно 40 кілограм. Що мені робити? Знаєте, як, ну що, це те саме мертвому припарочки ставить. Поможе воно? Ні. То вже запущено воно з самого дитинства. А в мене як, поросятко народилося, воно росте 17-20 день, воно вже починає їсти предстарт, ми тратимо гроші, купляємо предстарт, щоб воно їло предстарт. Потім воно їсть предстарт, ми забираємо від мами в місяць, в 35 днів. Вони ще на предстарті, тоді переходимо на старт. Це дуже затратно. А вчора мені людина дзвонила, каже, Стас, у мене свиноматки при отйомі, як я забираю поросят, дуже худі, прямо аж, ну, аж викручена така, дуже худа. Чого в тебе не такі худі, а в мене такі худі? Я кажу, тому що в мене свиноматка, її стартовий корм для поросят. І поросята буває з нею під'їдати. Свиноматку треба кормити хорошо, як вона корме поросят. І перед тим, як опоросилась, вже переходить на хороший корм. Вона, понятно, ну а він цього не робить. От відповідь. Так само ж і свині. У мене ростуть, а хтось держить так само, у нього 6,5 місяців, ну, як у мене Аська, допустимо, де там Аська. Кілограм 35-40. Я согласен з цим. Ну, люди жаліють гроші. Хочуть заробити на свинях, а гроші, щоб вкинуть, жаліють. Типа свиня виросте і так, на лушпайках, на картошках, на гарбузах. А потім же ж коментарі, упало на ноги, не встає на передні ноги, скрутило, звертіло і так далі. Це ж от кабачка, от гарбуза, воно толку нема. І от картошок, одних толку нема. І тоді він вважає, що він покормив свинку свою 50 кілограм чи 80, півтора года, а це в нього настояще м'ясо. А в мене це типа хімія. Ну це люди так думають. А на самом ділі я б не їв би оте скручене всю життя прострадавше порося на тих
гарбузах і кабачках, я б те м'ясо не їв би. Це не свинка, це діти Бухенвальда. Це ті, які прострадали всю свою життя поголов'я. А ось вони їдять. Їдять вдоволь, і у них завжди є, не накидаються на їду. Вони ситі, вони раді, щасливі, в них все хорошо. Гляньте, які хороші тюфтєлі. Чого? Того, що в них все в достатки. В них питательний корм, їм всього вистачає, в теплі, не в аміакі, не задихаються, немає оцієї вонізми, що вони в оцей аміачний штин стоїть. Такого немає. І поэтому ось вам і рост. А то пишуть там оце, ну я вважаю, ідіоти. Ідіоти, які не розібрались з ситуацією. Які не розібрались, чого воно так. Ви звиніть, що я кажу ідіоти. Ну, воно просто вже достає. Де не покажеш поросят, це хімія зразу. Ні, це просто не хімія, це просто ви ідіоти, які не вникаєте в те, чого свині одні ростуть, другі не ростуть, і все. Це те саме, як он багато ж мені, типа я ненормальний і не розумію, що можна зробити рівну кришу. Це теж тема, все літо возилася ця. Можна ж поставити дві стінки, зробити рівну кришу. Що ти ото видумуєш, усложняєш? Я тоді ще об'ясню. Люди не вникають і за цього так пишуть. Ну там я як міг об'яснив, зараз вроді би остановилося з цими ровними кришами. Тепер оце з хімією. Да. А, як ото я перший строй, як воно ляже, в першу зиму, скільки мені блогерів писало. Ангар взагалі повинен вже давно лежати, да. Ну, тобто все, лежать, бетон повинен бути зірваний. Отут на в'їзді поперериване, отаке вирвано клочками, бо машина. А сюди і ці заїжджали міксера з бетоном, це з який вес. Скільки КАМАЗів попереджає, що, хоч би що. Крайочки десь там по 5 сантиметрів від краю, де вже взагалі йде волосинка, там тріснуло. Бо ми не робили препятствия, досточку там не вкапували, а так. І все воно роботи. Не усложняйте самі собі, просто не усложняйте. І прежде чим щось сказати, трошки подумайте. От вникніть, чого воно так. Бо багато пишуть, я теж хочу на свинях гроші заробляти. Щоб на свинях гроші заробляти, треба вкинути. От ви ж візьміть, подивіться мої перві ролики. Як у мене? Не було ж ні цих, ну цей сарай був, дерев'яні клітки, обично дерев'яні поли. І там був сарай, бетонні поли, маленький. Оце ангара не було, того не було. Це все я вирішив заробляти на свинях. Начав теж в старий сарай запустив, дивлюсь, фігня повна. А цих дерев'яних полів, якісь болячки, вавки в поросяти в свиней, ну, тобто вивів дерев'яні поли. Давай зробили той для отйома спочатку, ось оцей зробили для маленьких поросят. Побачили, що мало. Потім цей переробили на щеля. Потім, а взагалі перед цим зробили для свиноматок здоровий, щоб свиноматка поросилася, не давила поросят. Бо в нас були опороси в обичних клітках, бувало і половину давили поросят. А так уже не давлять. Ми не боїмося обслужити свиноматку. Оце, щоб заробляти, я ж почав, те зробив, те зробив, те зробив. Це, щоб заробляти. Не буває так, ви взяли поросят і все, отлично, ви заробляєте гроші. Ні. І щоб заробляти саме дешево кормити свиней, отак, щоб у них постійно був корм, щоб була соєва макуха, мікро-макроелементи, все там повинно бути в кормі. Оце самий дешевий путь у тому, хто кормить свинок. Це самий дешевий. А то, що пишуть, та я там на тому, це саме дешево, ну, типу, без затрат, мало стоїть, воно ж і не росте. Он, 4 місяці, що погані. Бігає хвоятими, жопками виляє. Ось 6 місяців, що погані. От вам і результат. А то, що там, а ще оцей бред. М'ясо їсти невозможно, воно пригає. Приносьте мені своє на гарбузах, а я вам зготовлю своє, яке, ви кажете, пригає на сковородки. І я вам скажу, ви на своє плюнете, а це почнете їсти. А якщо я ще зроблю отак і скажу, де ваше, а де моє. Ви скажете на моє, що це ваше, бо воно вкусніше. І це я даю 100 пудов, 100%. Ніколи ви будете хвалити і подумаєте, що воно ваше, а це моє. Я скажу, ні, це наше, а ваше воно на гарбузах. А чого воно таке? Того, що на такому, ну, самі, ви самі візьміть, їжте капусти.
От дитина родилася маленька, чого ми їм не даємо? Капусти не шаткуємо, вінегрет, лушпиня, таке, що не нужно. Ми стараємось молочко питательне, щоб було білок, щоб все було картошочки, кашочки, все, щоб дитину підняти, скільки треба питання всього спеціально. А порося ж так само, воно ж дитинча родилася, мамка покормила, а потім треба кормити хорошо. І от вийшов у мене берете м'ясо. Я люблю м'ясо і сало. Ну, не капусту ж ви любите, і не кабачки. На кабачках далеко не уїдеш, як яблуко. З'їв, вроді би наївся, а потім ще більше їсти хочеться. Так само ж і те. А даш хорошу кашку, запарену там, чи є парі, там, ну я не спорю, парені каші, якщо там все є, звісно, теж працює хорошо. Ну, ми сухим кормом. Нас сухим, ну, отак. Так що не обіжайтесь, ну, просто вже достає оце. Коментарі на хімії, коментарі, що вони біо, там якісь бодібілдери і так далі. Каже мені про одне ваш коментар, що ви людина далека і на вас навіть не стоїть обращати внимання. Тобто я такі коментарі або взагалі пропускаю, не відповідаю нічого того, або не беру навіть внимання. Тому що, ну, я зрозумів, людина нолік, бігає і все. А хто вникає, той пише, узнає, все, я відповідаю. Так що так, не обіжайтесь, ну, дійсно, воно просто достає. От цього от малограмотності, відповідати одне й те саме вже скільки год, ну. Я то розумію, що вже багато хто поняв все, а це ж нові опять появляються, опять пишуть хімію. Воно ж зайде до себе півгода, 20 кілограм бігає свинка, а у мене на каналі дивиться півгода трошки другий вес. Ну, і тут у нього два. Хімія або брешеш. Ну, опять брешеш, він же теж думає, багато ж зрителей дивиться з самого начала, вони ж лучше знають і не пише ніхто, що брешеш. А він напише бреше, якби один, типу. То почне писати не брешеш, а хімія. Ну, то є так. Так що, друзі. Аська, і то її вон скільки. Скільки отака? Скільки тобі, Аська? Кілограм 35-40. Більше шерстки. Ось собаки, ми управляємося, робимо корм, завжди ждуть, щоб їм насипали корма. Люблять стартовий, той, що їдять свиноматки, як кормлять поросят. От того вони такі раді, веселі, і шерсть у них, вон Боря вже облаза опять. Да. От вони теж їдять корм. А насип їм якогось людського паштета там, з банки, і літо, вони не їстимуть. Вони, що попало, не їстимуть. А корм свинячий даю, сухий, який даю свиноматкам, їдять. І все время ми мішаємо, вони вже ждуть, щоб їм, я їм по ковшику теж ж норма, на нормі держу, щоб не сильно. Так що так. І коти дуже їдять. У нас як кіт був, ну коти ж у нас, бачите, несовмістимо, собаки ці котів не признають. Кіт як був, він теж завжди їв корм. А кіт їстиме, що попало? Ні. Ну і кісточки ж, понятно, даємо. Кісточки, обрізки. Так що то так, друзі. Всім вам спасибо за внимання. Не обіжайтесь, ну я кажу так, як є, бо вже ну, достає. Так що, вас підняв, вас обняв, сльози потекли, пока, все вверх.